Якийсь архімандрит Софроній, прес-секретар Вінницько-Барської єпархії ПЦУ, клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору, розкритикував мільйон підписів наших вірних. Де їх аргументи? Ми б предложили, щоб ПЦУшники зробили такі ж підписи у свою підтримку. На Закарпатті найби хоч 1000 підписів зібрали. Він казав, що станом на 21 року, 1 січня в Україні живе 41 мільйон 588 тисяч чоловік. Де він взяв ту статистику? Ясно, річ іде, що мільйон підписів – це ще не вся громада нашої Української православної церкви. Нас є, по нашим підсчетам, можливо, і мільйонів 20. Отже, ми просимо Господа, що Господь нагородив усіх людей, які підписувалися за єдинство канонічної церкви, за підтримку єдинства церкви, проти тих законів, які предписують нашій церкві змінити назву. Ми віримо, що Господь поставить усіх на місто. Ми віримо, що всі люди, котрі твердо нині держаться канонічної церкви, розумні, благословенні, мирні, їм Господь і тут на землі дасть много радості духовної, завершити сей пост у мирі, а на Пасху порадуватися у благословенному празникові Святої Пасхи. Господи, най Бог поможе всім нашим людям держатися єдинства канонічної православної церкви. На цьому передачу завершено. Будьте здорові! Будьте здорові і з Богом святим. Напоминаємо, що русинський народ у Європі, в центрі Європи, один з найдревніших і має дуже славну, красиву історію. На відміну від других регіонів, котрі в своїх історіях напічкали различні казочки, наша історія наповнена унікальними фактами. І головний з них – ми православні в Закарпатті 1150 років назад. І все просимо пам'ятати всіх тих людей, які тут йдуть учити нас, напоминати нам або щось нам нав'язувати. Ми маємо свою історію, свою культуру, язик. Но перебуваючи в складі України, ми послушні громадяни України і молимося за єдинство держави, боремося за єдинство держави і рахуємо, що так поступаючи, ми дійсно християни, котрі і за свою вірність і церкви, і народу будуть мати відповідну нагороду Отця Небесного в Царстві Його. Будьте здорові! З Богом святим!